варто було би, пішуть о музиці, мовіч не тільки о дівеньку, також о самій цінності. Літіч оркестра симфонічна, айбок фартять діаванню, то пшиті ж цудовне. Юшто, же зібраліще з ружних дільниць м'яста, з ружних укладів родинних, з ружних мешкань, домов, від оков зі свого окна, і разом виконуєм. Чилі разом падаєм всім розказово записаних на папежі дівеньків. Єст годний подів. А то єще їх і не о кождега властивості. Тен лисий, тамтем знов бродатий, тен худєлець, тамте в зеленій сукні виружняється ще в щрут фраку. Виконуєм? То значить служа чимось, що має інне трфання, ніж оні, і інне род за істнення. Було за ним ще у родилі, і бенже мнейше з тим, як довго, алі дуже, ніж оні. Ми, слухачі і відзові, учасничимо в пшибичу єднодньових істот чи покрфістих, до країні математичних пропорцій, кришталів неподлеглої нічому логіки, чистих ідей. Границы этой краины проводим по струнах свои смычки. Шучискаем клавиши фортепиано, дымовый флет и рожек мыслиски. Остегу для нас огромная радость мышля тым, як спонявый, богатый и ружнородный ест людский швяк.